В Ужгороді говорили про основні принципи майбутньої земельної реформи, зокрема, щодо можливого скасування мораторію на продаж землі пайовиків. На часі, щоб ефективніше використовувалася земля пайових власників, потрібно, щоб вони більше відчувалися газдами. Ті, хто не хоче займатися, мали можливість передати іншому, тому що великі інвестиції дуже важко вкладати, коли в орендовану землю. Дозвіл на продаж дасть можливість конституційно розпоряджатися правом на пайові землі. Вже 8 разів зняття мораторію в уряді відкладали. Однак ефективність використання земель сьогодні на часі, переконані учасники заходу. Зокрема, це дасть можливість тим, хто не хоче або не може використати землю, за її призначенням продасти її. Звичайно, для сільськогосподарських цілей, варто зазначити, наразі в Україні 7 мільйонів пайовиків. На даний момент мораторій обмежує ці права громадян. Наша ціль – привести в обіг земель сільськогосподарського призначення, а саме їх продаж у відповідності до європейських кращих зразків, що повинно економічно стимулювати нашу економіку, фінансово стимулювати нашу економіку, також розвивати сільськогосподарське виробництво на селі. Передбачається, що землі продаватимуть через електронну систему торгів. Окрім того, продати гектари дешевше, ніж їх нормативна оцінка, буде заборонено. Ринкова ціна такої ділянки, у свою чергу, зросте в 2-3 рази. Чекає, згідно з реформою пайовиків, і обмеження продажу земель іноземцям та в одні руки. 89% сільського населення області – це пайовики. Питання реформи на часі. Однак потребує обговорення, каже керівник агропромислового розвитку Закарпаття. Люди, які, наприклад, дали в пай нашим садоводам землю, да? Ну, виходить так, що сади 20-30 років ростуть, а далі не знаю, як це буде. Якщо він захоче один із пайовиків, де посаджені сади, продати її. Я говорю, що питання треба довчити, зато ми зібрали обговорення з цілої області. Хай люди висказуються демократично, що вони, як вони це бачать. Участь в обговоренні земельної реформи взяли представники органів влади, провідні експерти. Напрацювання, які стануть висновком семінару, нададуть законотворцям уже найближчим часом.